Юля, а що з твоїм братом? Чого ти з ним вдома сиділа? Чула, мама розповідала. Та вже все добре. Просто мій брат вирішив зайнятися паркуром. Паркур – екстремальний вид спорту та відпочинку. Це здатність досконало володіти своїм тілом, мистецтво рухатися і долати на своєму шляху всі перепони. І що ти собі думаєш? У перший же день потягнув ногу. О, паркур! Це так круто, хоча, кажуть, трішки небезпечний. Ну, такий собі спорт для вулиці. Треба ж тренуватись. І що далі? От і довелось мені доглядати за цим трейсером. Трейсер – людина, яка займається паркуром. То йому подай, то поможи, як дитина мала. Мої ж усі на роботі, бабуся у Польщі. А щоб зовсім не знудитись, вирішили зайнятися хендмейдом. Хендмейд – оригінальні речі ручної роботи, без використання механізованих та автоматизованих технологій. Ніколи б не подумала, що хлопці на таке здатні. І ще його роботи зайняли кращий фідбек. Фідбек – відгук, коментар до чогось. О, Інстаграм такий непередбачуваний. Бачила? Та ви круті майстри! Ще як ваші фоловери це все почнуть вас замовляти, та ви будете при грошах. Я ось що думаю. А якби я почала оце все знімати, ну, як блогер? Блогер – журналіст, письменник, людина, що ділиться думками з іншими. Точно! А давай я буду знімати, а ви з братом ніби майстер-клас покажете. Тут головне – якісна картинка. В тебе є фотокамера, а в мене є монопод. Монопод – різновид мобільного штатива на одній опорі. Круто! Це чудова ідея!